Магічні 17. Саме з такою різницею очок баскетбольний клуб «Золотий вік» двічі обіграв суперників із «Сіті Херсон». У першому поєдинку на майданчику кращим був Микита Мись, який набрав 26 очок, а наші земляки обіграли гостей 92-75. На жаль, у цій грі наша команда втратила свого найвищого та найдосвідченішого гравця Яна Селіванова. У нас два игрока випало, в принципі. Ян Селіванов отримав травму серйозну, і без нього це, звісно, немножко один игрок, ну, в принципі, не захотів грати, він, в принципі, слабий оказався характером, вийшов. Тож у другому поєдинку кіровоградцям фактично довелося грати у шістьох. Початок гри за гостями, які на шостій хвилині вигравали 10-3. Але вже за хвилину після результативного проходу Микити Мизя, який до того ж заробив на собі фол, попереду були господарі 11-10. Наприкінці стартового періоду кіровоградці збільшили свою перевагу до 5 очок – 21-16. У другій чверті розігралися Костянтин Великанов та Богдан Сосой, які забезпечили «Золотому віку» комфортну перевагу перед великою перервою – 47-34. Третій і четвертий періоди стали бенефісом Богдана Сосоя, який забивав із-під кільця із-за дуги. Протягом гри влучними стали 5 трьохочкових китків капітана «Золотого віку». Во-первых, спасибо отцу, который научил, и спасибо тренеру, который разрешает это делать. Усього на рахунку лидера атак кіровоградців 36 очок. Он всегда лидер команды, он капитан и много делает, в принципе, мы уже много лет вместе работаем, поэтому он самый опытный игрок, хотя не по годам, конечно, но он должен, капитан так должен себя вести, поэтому очень хорошо и радостно, когда есть такой капитан. Фінальна сирена зафіксувала ще одну 17-очкову перемогу «Золотого віку» над «Сіті Херсон» – 89-72. Команда зібралась, добре сьогодні відіграли в защиті, чуть-чуть програли підбор, але за счет своєї самодачі і бажання команда виглядала дуже добре сьогодні. З урахуванням травми Яна Селіванова та втрати ще одного гравця, який не витримав конкуренції, «Золотий вік» зараз перебуває в активному пошуку кваліфікованих виконавців. Приїжджають два, ну, правда, небольших ігрока, ну, так, вторий, третій номера, перший, другий, третій. А по одному игроку мы ведем переговоры, ну, кое-что сдвинулось с мертвой точки, я думаю, должно получиться. Если получится, тогда будет вообще нам легче. А наступних вихідних на наших земляків чекають найскладніші домашні поєдинки першого етапу чемпіонату з лідером групи – Южненським «Хіміком-2». Ми злі, ми програли багато, у нас свої тактики, будемо відрабатувати щось, ну, ми повинні президенту показати, що ми можемо щось. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.